На початку тижня ці чоловіки із комендантського взводу військової частини номер 1428, що у Старичах, на один день потрапили у розпорядження коменданта іншої частини номер 4150. Допоки солдати розвантажували дрова, встигли помітити дещо дивне. Нами був помічений при спробі викрасти паливно-мастильні матеріали капітан Павлючик, комендант інженерного містечка. Спочатку приїхав автомобіль ЗІЛ-131, і солдати-срочники почали згружати з нього невідомі нам каністри. Ми побачили цю ситуацію і зняли на телефон. Капітан Павлючик, відповідно побачивши, що ми це робимо, знімаємо, зразу почав нервуватися, підбіг до нас, почав запитувати, що ми робимо, сміятися, приблизно в такому ракурсі, що ми йому нічого не зробимо. Ось відео, яке солдати встигли записати, стверджують, коли комендант помітив, що вони знімають на камеру, швидко втік, а на місці залишив солдатів-строковиків, які й мали завантажити каністри із соляркою до його машини. Ці каністри вигружав? Каністри вигружав. Ти перевозив ці каністри? Ну так. Да. Було набрано. Була набрана? Кинула тобі. А там все було чи ні? Ні. Ото що? Оце все. Капітан приїжджав, правильно? Завхоз який тут. Комендант. На Зеленому форті, да? Сам комендант Валерій Павлючик в об'єктив камери не потрапив, тож почуває себе впевнено. Через шутку воно все проходить, він так і ходить, улибається, думає, що воно все якось так пройде. Натомість добре видно зелений Форд із номерами ВК-6277ВС. Автомобіль зареєстрований на Рівненщині. І як нам вдалося дізнатись, належить Ботвіній Надії Миколаївній з міста Радивилова. Як і чому приватна машина опинилась на території частини – невідомо. Дивно, то це машина, гражданська машина, вона на слідуючий день так само приїхала і їздила по інженерному містечку. Солдати встигли вилучити усі каністри і сховати їх. Загалом сховали 200 літрів солярки, яка, як вони стверджують, належить військовій частині, в якій вони і служать. Також опломбували приміщення, аби потім каністри були речовим доказом. Другого дня, розповідають, до них завітав замкомандира полігону з виховної роботи. Полковник того полігону, зам полігону, і каже, хлопці, може якось рішимо то питання по-другому, може ми вам якось, ніби ми вже договорилися з тим капітаном, що ніби віддамо, він віддає тих 200 літрів солярки і 200 літрів купляє ще ніби як зверху. І потім ніби каже, може вам щось там треба, може вам якийсь там концерт устроїти, якісь типу жалоби, там, може вас погано кормлять, може що там якісь маєте шингало. Як покращити нам життя. Як покращити нам. Хлопці переконані, справу про наміри військового привласнити солярку хочуть замнути. Що ми на ім'я нашого командування написали відповідні рапорти про те, що ми побачили, і про те, що ми зафіксували такий факт крадіжки. І рапорти були здані на розгляд нашого начальства. Але на тому все і закінчилося. Військова прокуратура, звичайно, що не приїхала сюди. Вона не була, не то, що не приїхала, вона була не... Її ніхто сюди не покликав. Військовій прокуратурі зараз не до того, там кадрові зміни. Миколу Лисого, військового прокурора Західного регіону, звільнили, відповідно до закону про люстрацію. А новий Олександр Кіт ще не прижився на новому місці. Проте ми чекаємо на відповіді від командування частини. Марта Когут, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.